かちゃんと、うんうん、Ai! Mane doaze. Oh, na pada. Mane bu. Ata bu osanya ocho bagia. Na pascal. Na lagi dua orang na na zukam. Ну, у него ocho я 20 даже руками мин два. Мама, а ты не прикинулась? Що зараз буде батлбі? Вань, водичку став в рюкзачок. Ні. Вона так нагріється сильно. Вона не нагріває. Вона стає дуже, дуже, дуже хороший. О, можна? Лягай. Саша. Мама. Мама. Закладу. Мама. Потом стань мамка. Напускаю я. Да. Давай разом. Я не могу. Но ты уже заклала. Нет. Не прыгай ты. Я не прыгаю. Прыгаешь, накажу. На. На, я уже сделала. Запускай. И поехали. Поехали. Ой. Ладно. А чего не вис... Твой вылетел, мой не долетит. Чекай, я передам. Ты так давай не пропускай. Ближче, добре? Ладно. А чего не выскакивай? У меня какая-то поломашка. Не выскакивай. А мой... Ваня, а чого мій не вискакує? А ти, мам, що я не хочу? Ні, давай ще раз. Ні! На разочок. Ні, Ваня, не грати ще! Чому? Вань, ходи ти зі мною. Вань, быстро. Быстро сюди, быстро. Быстро сюди. Ванька. Що тобі зробили? Іди залізай. Іди сюди, Ваня. Ваня, навіть думаєш. Вони випадають постійно. У мене зайшли Ваню. Опять випадки. Де отак от запускати його так от мене виступку. Давай. Сідай отут якось. Або... Попуй, сядь так. Або... Що потім? Нічого не було. Кодну мені тут потеряв. Давай закладу вже швидше. А ти, мам...
Мама. Ничего нет. Коду у меня нету. Потерял. Давай закладывай уже быстрее. Вы будете. Мам, тебе надо учебник научить это запускать. Давай, мам. Хочешь спеться, папа? А вы куда пришли? Ты же пошла с ней играть. Ты хочешь бы за мной запускать? Отлично, я помогу запускать. Покажись, кнопка. Сашка, нежится. Ты котик, Саш? Все, кексиком поиграл. Надо мне доедать даже кексиком. Ты хочешь? Я кормлю. На том. Я на ногу. Вань, в носках не вставай на землю. Добре? Зараз чекає там Ваня. Спочатку дай Ваня підтягнеться. Пару разочків лиш. Багато не підтягуйся, бо дуже жарко. Добре. Зараз не треба, щоб були мокрі. Мама! Отак катаєш? Я не помню, что это будет.